трьох, типа. Ну ладно. То добре грати з такими суперниками, бачиш на них свої помилки. Ну як? Ну я ж його бачив. Тікай, Боді. Хай по мені відкриється, мені похуй. Знову він віз, а вже не сайт. Не можу. Пора біг. Може сюди, да-да, отут, хай тут буде рога. Хай. Стій тут. Хай пріст підходить, якщо хоче. Окей. І мене не сапнули. Страх ще. Пізда. Мені йдуть. Я получив. Blind. Стіни буду. Я може йому дам blind. Можеш дам blind. Я вижу. Зараз буду. Ні. Я стан ой, 6. Ой, жорстко. Да, він віддав свій дефект, віддав. Дав стан в пул. Ого. Я не дав блайнд. Блять. Раз там. Так. А зараз буде бурст. Мені би його зловити перший блайнд. Це... Один. Май просто тебе на фули. Я в глушенні. Вийду там йому теж в глушенні. Так, не мені, все, здається його. Та тобі венде... Та похуй, я вихід так. Все, його забрав. Тип його забрав, похуй. Зіспель мене, я війду в інвіз. Зіспелив. Що, я дав сап цьому плюсту, він його трінканув, ні. Він його не трінканув, якимось чином, не знаю, чому він його івейднув. Хіля на фул тебе. Ой, блядь. Дав тобі деф. Не жми свої, не жми. Що? Так, і вендета. Зараз. За 10 сек спісту дати. Можу дати. Пристув вже щось. Ой-ой-ой, я флув, все. Дав присту стан. Ага, він тримка. Закрив.
Сплайн дати йому? Може дати, може дати. Я впевнений, що... 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ти теж ваніш, не все? Я стан, я продовжу. Він теж стан. Проблема, що я не маю як звати касту йому. Так, я в стані. Я тобі вендетту, я тобі дав деф. Ще не жми деф, ще не жми. Нічого не жмиш. Вихилила фу. О, мій душ. Вихилюю просто. Ой, блядь, пьёвый стандал. Стан, пьёвый стан. Хилю на фул. Супрешен. Що значить? Це деф його сильний, от така фігня, що на фул. Зараз в мене буде вендет через пару сек. Все, можна давати. Зараз дав йому перший стан. Я тоді побіг до приста давати. Дав. Що? Ну... З запасом виграли. Та він ще в спичі. Ну це 6 хвилин. Там вже важкі фаті. Скільки там вже фаті? Як важкі? 41. Я. Ну, єдине кажу, єдине перевага, що типу, він тобі кап збиває, якщо ти може, а я типу йому, ну, і важко. Типу. Але ми його, ну я його завожу. Я вже бачу, як це робиться. Типу. Я його завожу і там такий, ай-яй. Ну я пристуть, а ми лазовки пустимо. Бля, тут подивись на наш ММР, типу.